Мої вітання в ефірі новини. У студії для вас працює Віталій Бондарєв. Хто з вінницьких рятувальників найсильніший, вирішували сьогодні на обласних змаганнях. У них взяли участь 14 команд з різних пожежних частин регіону. Хто смугу перешкод здолав найшвидше, розповість Юлія Вознюк. Піднятися по драбині – перша перешкода, яку долають рятувальники. Далі на поверх рятувальники піднімають складку рукава. Її вага – 20 кілограмів. Спускаються назад, кувалдою працюють на станку. Так імітують вибиття дверей при пожежі. Коли всі перешкоди пройдені, починають гасити вогонь. Погасивши умовну пожежу, беруться за евакуацію людей. Вага цього манекена – 80 кілограмів. За нього взявся рятувальник із погребища Євген Горпинич. Скільки справ? Не знаємо. Думаємо, що саме найкраще. Важко було? Да. Розкажіть, що робили? Проходили комплекс завдань, який призначив. Завдання найважче? Тягнути манекен. Саме тяжче. За 111 секунд з перешкодами впорався рятувальник Дмитро Турапов-Старцев. Такі змагання мають бути, де пожежні можуть показати, чим вони займаються на реальних пожежах. Тому що все це, що ми сьогодні виконували, це все кожен день на пожежах відбувається. Тут немає психологічного фактора, що можуть бути люди. Тут така енергетика змагань, тобто, а там психологічне навантаження набагато більше, зрозуміло. В реальних умовах 2-3 пожежні несе, тому що потерпілий може бути травмований і потрібно 2-3 нести. Усього тут змагається 100 рятувальників з різних районів області. Кращим рятувальником став Богдан Кирилюк. Смугу перешкод він пройшов за 36 секунд. 14-15 вересня за звання кращого рятувальника країни надзвичайники змагатимуться в Києві. Вінниччину представлятиме 7 учасників. Хто це буде, журі має вирішити до кінця цього місяця, розповів начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Руслан Шевчук. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Окрім змагань на території Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки, життєдіяльності показали техніку, яку використовують рятувальники. Починаючи від нашої техніки, бачите, це дальній автомобіль – це водолази, перед ним автомобіль – це хіміки, і ще ближче – це рятувальники, ще ближче – білий автомобіль – це піротехніки, оцей автомобіль МАН – це пожежні. Все, що стосується ліворуч, можете подивитися, тут виставлені повністю моменти для дітей. Тут можна і сфотографуватися, селфі зробити, можна і лимонад випити, можна і приз якийсь взяти, і таке інше. Можна на батуті попригати. Тут ці умови створені для того, щоб якомога більше завітало сьогодні до нас, наших гостей. Шевчук додає, захід мав благодійну мету. У таку скриню всі охочі кидали гроші для допомоги Сергію Довганю. Він також працював рятувальником близько року тому. Чоловік діагностували синдром Бада-Кіарі, розповіла його дружина Тетяна. На пересадку печінки, яку можуть провести в Білорусі, потрібно 125 тисяч доларів. На заході зібрали 55 тисяч гривень, додає Тетяна. Завдяки людям назбирали усю потрібну суму – 7 тисяч доларів на діагностику. Вирушили до Мінська. В Мінському республіканському центрі трансплантації органів і тканин проходили обстеження. Білоруські лікарі робили фактично все з нуля. І комп'ютерну томографію, і аналізи крові, і генетичні дослідження крові. Вони вивчали, чи справді це синдром Бада-Кіарі, діагноз підтвердився. Їхня рекомендація – якнайшвидше робити трансплантацію. Але оскільки ми для них громадяни іншої держави, то єдиною умовою для проведення операції є 100% оплата операції. Всі 125 тисяч, ну або, можливо, гарантії від нашої держави, що ця проплата найближчим часом буде. До травматологічного відділення обласної лікарні імені Пирогова перевезли травмовану 19-річну пасажирку мотоцикла «Сузукі», яка 12 серпня вночі потрапила в аварію, розповіла Суспільному старша медична сестра Олена Пилипенко. До цього дівчина була в реанімаційному відділенні Жмеринської лікарні. Туди ж доправили мотоцикліста, його врятувати не вдалося. За словами речниці обласної поліції Ірини Добровольської, керманиш «Сузукі» під час обгону зіткнувся з автомобілем «Нива». Водій автівки не травмувався, додає Добровольська.
Поліцію розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть особи». Під заставу 40 тисяч гривень суд відпустив працівницю одного з банків, яка без відома пенсіонерів знімала гроші з їхніх карток. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Ірина Добровольська. Під час перевірки було встановлено, що всі ці крадіжки відбувались під час проведення операцій одним тим самим працівником банку. Це касирка відділення банку. Була працівниками поліції вилучена вся документація, проведено ряд експертиз, за висновками яких було встановлено, що на чеках підписи є підробними. Переважно потерпілі – це люди похилого віку, пенсіонери. Вони не могли чи не вміли користатися банкоматом. І тому довірились працівниці банку, щоб зняти готівку у касі. Поки клієнт стояв біля віконечка каси, касирка встигала провести ще одну операцію карткою. І крім необхідної суми грошей клієнта, знімали ще там від 500 до 1000 гривень на свій розсуд. За таке правопорушення і загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування, і матеріали справи готуються на розгляд суду. Свою провину працівниця банку не заперечує. Судді сказала, гроші їй потрібні були на лікування родичів. Музика американських співаків у виконанні вінницьких оркестрів звучала в селі Вербка Чичельницького району. Сюди безкоштовно зіграти з'їхались 20 музичних колективів з усієї області. Свято заорганізував місцевий аграрій Роман Гончаренко. Скільки грошей витратив, не розповів. Про сільське свято весільної музики «Давай за музик» Івана Дзівінська розповість далі. Після виступу їх викликали на біс. Вінницькому колективу фанфари Купали 11 років. За цей час, каже керівник гурту Олег Руденький, вони кілька разів оновлювали склад. На жаль, в нашій державі не можна в одному колективі прогодуватися. Я виріс на духовій музиці, майже всі виросли на духовій музиці. Я працюю в музичній школі. Вже кілька учнів випустив, так що продовжується справа. Приходьте, отримуйте задоволення і будьте такими, як ми. А це гурт «Акулада». На фестиваль приїхали всьоми. Зараз готуються до виходу на сцену. Керівник «Акулади» Віктор Степанчук музикою займається понад півстоліття. Працює у музичній школі. Люблю музику сам, прививав дітям своїм, внукам прививав любов до музики. Старший син Анатолій, ударні інструменти, молодший син В'ячеслав, клавішні інструменти і внук Олег на саксофоні. Сергій Блиндур – вербський сільський голова. Він організатор та учасник фестивалю. Я із 3-го класу вчився в музичній школі. Закінчив музичну школу. Ви розумієте, що тоді духова музика процвітала. Тоді в нас, в нашому селі, було по 3 весілля на одну неділю. Це було, я вважаю, що це була велика українська традиція. На жаль, сьогодні вона втрачена. А це колектив «Сувенір». Наймолодшій учасниці тут 11 років. У 2019-му гурт став переможцем всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Перлини Поділля». Духова і взагалі музика виховує дітей. Виховує, ми спілкуємося, радіємо, приносимо людям радість і отримуємо самі задоволення. Мій хрещений, мій дідусь, вони духовики. І мені сподобалось, я з дитинства мріяла грати на саксофоні. Ось що розповіли кореспондентам Суспільного місцеві. Ми живемо в селі, так нема в нас якихось таких подій великих. Це така сама гучна подія року, я вважаю. Саме приємно, саме весело, саме дороге – це духовий оркестр. Я так вважаю. Івана Дзівінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному.
У родини сурикатів у Подільському зоопарку поповнення. Два тижні тому у цих ссавців народився ще один малюк. Він гуляє по вольєру разом з батьками та їхніми старшими дітьми, які народились взимку, розповіла майстер по догляду за тваринами Подільського зоопарку Віта Зеленко. Каже, працівники не виключають, що малюків більше, але вилазить з нірки лише одна тварина. У щоденному раціоні сурикатів – м'ясо та овочі. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 19:00.